Дякую всім, хто з нами залишається. Це прямий ефір на телеканалі Київ. Програма «Депутатська приймальня». Традиційно у цій порі зустрічаємося з депутатами Київської міської ради. Їх 120, шановні глядачі. Не всі чомусь ідуть до нашої студії, але, власне, нічого страшного. Є депутати, які готові приходити з вами спілкуватися. Найближчим часом, можливо, дещо будемо трансформувати, змінювати цей проект. Подивимося. Можливо, він буде виходити в інший час. Всі зміни, які будуть відбуватися щодо цього проекту, я вам обов'язково буду анонсувати. Тому прошу, будьте уважними і звертаю на це увагу. 120 депутатів ми запрошуємо, власне, говоримо традиційно про частину округу, який представляє наш депутат, і говоримо про комісію, в якій працює депутат. Але є депутати, для яких це не перша каденція, тому з ними ще й говоримо і дещо звітуємо щодо тих важливих рішень, які були проголосовані попередньою каденцією. Власне, сьогодні у нас такий гість, тому що він опікувався, ну, я вибачаю за таке слово, але, власне, опікувався досить важливим питанням, яким я зараз озвучу. Я сподіваюся, ви готові спілкуватися. Неодноразово вже анонсувала, хто сьогодні в нашій студії буде. Будь ласка, 223-09-71. Редактори, перевірте, будь ласка, телефон. Всім глядачам ще раз нагадую, повертаючись до першої години дня, хто хоче просто поспілкуватися або з ведучою, або з редактором, не робіть цього. Це прямий ефір, ми працюємо не для того. Я буду сподіватися, що того, що відбулося сьогодні о першій годині, не повториться взагалі в наших ефірах. Не треба розповідати ведучі, які в неї гарні сукні і так далі. Це не для цього ці програми. Я сварюсь з вами, але, власне, буду продовжувати це робити, тому що не для цього ці ефіри зроблені. Редактор мене зараз почула, зрозуміла, все, порозуміння є. Будь ласка, Георгій Ясинський, депутат Київської міської ради, представляє на сьогоднішній день 97 округ у Святошинському районі і є секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Представляє депутатську фракцію «Солідарність». Доброго дня, Лила. Готові всіх зараз будемо чути. Будь ласка, друга каденція. Є про що говорити з Георгієм. Єдине, що він в попередній каденції, він балотувався і став депутатом за партійними списками. Власне, з цього розпочнімо зараз, бо ми давно з ним не бачились в нашому ефірі. І ще один момент, шановні глядачі. Як я сказала, що в попередній каденції Георгій Ясинський, він, я пам'ятаю навіть, я дивилася те засідання Київської міської ради, він презентував концепцію паркувального простору. 22 січня, якщо я зараз не помиляюся, минулого року концепція була проголосована на засіданні Київської міської саме ради. Так. Правда? 22 січня. Що зараз відбувається? Тому що якось, вибачте, що я кажу, але ми зараз нагадаємо, чи і депутат або спростує, або підтвердить. Якось поки що, ну, змін по паркуванню досить суттєвих ми не бачимо, це правда. І друге, а що ж з концепцією? Чи запрацювала вона? Рада бачити. Доброго дня, Лило. Ще в цій каденції не бачились, правда? Це перший раз. Перший раз, так. Хочу одразу запитати, Георгій, дійсно рада бачити, але хочу зрозуміти, це таке партійне балотування, воно суттєво відрізнялося. Я пам'ятаю, як ви проводили перевиборну, завдяки Фейсбуку дивилися, да? Все-таки довелося і по будинках походити, і в каналізацію зазирнути, я вибачаюсь. Тобто, але суттєва різниця. І зараз доводиться все-таки з мешканцями спілкуватися. Якщо в попередній каденції цього ну не доводилось, бо партійні списки все-таки ситуація інша була. Як, встигаєте все? Саме так, дійсно, насправді, при першій каденції я став депутатом за списком партію «Удар Солідарність». Мене запросили працювати за фахом. Я фінансист, кандидат економічних наук. Мене запросили працювати до бюджетної комісії. Проте мені було легше пізніше йти і балотуватися до Київради по мажоритарному округу, тому що я з 2012 року працював на окрузі, я помічником народного депутата Ар'єва, в нас там працювала приймальня, багато чого було зроблено. І ми пішли до людей, ми проводили регулярні зустрічі і прийоми громадян. Тому дійсно це дуже цікавий досвід, коли ти маєш відповідальність не за весь Київ, а за конкретний будинок, за конкретний двір, за конкретне подвір'я, за конкретну вулицю. Так, це дійсно виклик, але сподіваюся, люди оцінять те, як ми з ним справляємося. Ви пам'ятаєте, скільки за вас проголосувало людей? Більше, ніж 2500 голосів. Я дякую, що ви це озвучуєте. Так і є. Да? Так і є. Да. Просто, щоб люди чули, бо в нас є от це непорозуміння, ну це більше до юристів, коли депутати приходять, коли люди ну нарікають, що депутат, який в нас переміг, набрав 600 голосів, а той, хто набрав там близько 2000 голосів, він не пройшов, ну бо ця система така. Так, ця виборна система була дуже складна для виборців, вони не розуміли, що така рейтингова система, як не депутат. Всі депутати розуміли. Навіть не всі депутати розуміли, давайте як чесно вона працює, тому що можна було виграти свій округ, отримати найбільшу кількість голосів, але не стати депутатом. Але мені пощастило, люди довірили і побачили результат нашої роботи, побачили результат команди і довірили округ, і я їх не підведу. Хочу тоді
щоб ми не забули, громадська приймальня, де вона знаходиться у вас зараз? Чи, можливо, громадська приймальня не змінилася, вона там завжди знаходилася. Адреса: вулиця Краснова, 8, телефон приймальні 229-48. Регулярні прийоми, до речі, якраз по середам. Сьогодні мав би бути регулярний прийом, проте його перенесли через цей ефір. Приймальня ми вибачаємось перед глядачами, але Георгій Ігорович обіцяє, що він проведе прийом. Ми його просто перенесли на кілька годин. Мій округ – це Академмістечко, це вулиці Вернацького, вулиці Василя Стуса, вулиці Сім-Сімашко. Всі будинки, кожен будинок в нас під наглядом, під ретельною увагою. Ми знаємо всі проблеми округу, ними займаємося. Хочу сказати, що вони дуже, дуже однотипні для всього міста Києва. В цілому наш житловий фонд дуже старий. В мене на окрузі будинкам по 40, по 50 років. Там ніхто нічого не робив 40 років, ані капітальних ремонтів, ані ремонтів асфальтового покриття, покрівлі. Всі проблеми однотипні. Старі ліфти, старі підвали, будинкові мережі, які течуть. Це такі буденні проблеми. На жаль, знаєте, коли я ходив на зустрічі із виборцями, я завжди казав, мені дуже прикро, що депутат приходить і має виставляти за досягнення вирішення тих проблем, які взагалі мали бути вирішені по замовченню. Про них навіть не треба говорити. Хотілося б приходити і казати, ми збудували стадіон, ми побудували нову школу, ми створили нову гімназію, ми створили якісь нові курси англійської мови. Те, що є розвитком. А ми, знаєте, ми підтягуємо хвости, проте без цього ніяк. Тобто ми маємо досягти спочатку точки нуль, і потім від того почнеться відлік. На окрузі багато уваги ми приділили, моя команда, вирішенню проблем освіти. Ми зараз детально про це все, власне, поговоримо. У нас є додзвонювач, озвучте питання. І ми продовжимо. Добрий день. Добрий день, шановні депутати, шановна ведуча. У мене таке запитання. У нас садове товариство знаходиться в Святошинському районі, це город Київ. Ну, я хочу обратити ваше внимание, це не більше питання, а просьби за уваження. Статути садового товариства ми существуємо ще со времен, наверное, сталінських, утверджених. Ніяких реформ і змінень в цих статутах не відбувається. От, приміром, у нас тариф на електричество совершенно не соответствует тарифу в городе Киеве. И мы ничего с этим не можем сделать. Повышается цена на электричество каждый год, и это очень большая проблема для нас. Вот что вы можете сказать? Вы залишали координаты? Мені, щоб зараз не змінювала пам'ять, ми далі чекаємо. Да, кладіть слухавку, ми далі чекаємо дзвінки. Що це вирішується не на рівні міста, а це взагалі ситуація держави. Зараз прекрасна тема, погоджуюсь, але зверніть увагу, шановні глядачі. Округ. Вчора просила додзвонювачка, щоб всі депутати, і сьогодні навіть не довелося Георгія просити, він сам все зробив, озвучив межі округу. Це перше, почуйте мене зараз. Друге, комісію почуйте, будь ласка. Це питання хороше, але Пропоную залишити контакти, або помічник, керівник приймальні зв'яжеться, допоможе, юридична допомога, наша приймальня надає юридичну допомогу, це питання лежить виключно в цій площині. Да. Ми далі йдемо, але почуйте, я спеціально кажу і комісію, і все інше, будь ласка, далі рухаємося, це питання загального рівня, мені здається, національного. Далі тоді підемо. Ви досить тісно співпрацюєте, так вдалося. Ну, не знаю, якось товаришуєте, не товаришуєте, це вже ваше право, така справа. З головою району, по-перше, Святошинського, і так. Ще він став і депутатом Київської міської ради також, Ільєм Сагайдаком. І от досить, по-перше, дякуємо за мурали. Ну, я розумію, що ви їх не малювали. Це розписи, шановні глядачі, на будинках. В Святошинському районі, мені здається, їх найбільша кількість, правда, зараз? Дійсно так. Голова Святошинського району Ілля Сагайдак став депутатом так само, як і я, по сусідньому округу. І завдяки його ініціативі на Святошина почали з'являтися художні стіни. Мабуть, багато хто їх помітив. І вони вже не лише по Святошинському району, а і на Печерську з'являються, і в Шевченківському району. Вже навіть створюють рейтинги, де найбільший, де найгарніший. Ідея була в тому, щоб і запрошувати західних митців, відомих, роботи яких вже в цілому світі і продаються з аукціонів. А ми зараз підемо, бо це прямий ефір. У нас величезна кількість часу. Зараз асистенти режисерів нас знайдуть кілька муралів на будинках в Святошинському районі. Якщо це не співпаде, нічого страшного, але я думаю, що ми це зробимо. Це дуже красиво. У мене дівчинка улюблена. Наприклад, Вернацького, 87, а мені дівчинка подобається. Перемоги. Дівчинка на бульварі Лесі Українки. Так. Це Печерська, але дуже красиво. Це художній проєкт. Знаєте, все, що ми робимо буденне, воно дуже швидко буде забуватись. Знаєте, ремонти,
Асфальтове покриття зробили, покриття зробили, все забули. А ці речі залишаться, ми сподіваємося, на десятиріччя. Люди оцінять, і мета – це не просто зробити просто красиву картину. Це піднімає імідж, інвестиційну привабливість району. Люди бачать, що район перетворюється на центр арт, вуличного мистецтва. Угу. Це піднімає його репутацію, піднімає настрій людям. Такі дуже прості, але важливі речі, на мій погляд. Приємно, воно якось додає життя. Завдяки співпраці, до речі, з Святошинською адміністрацією, з нашим народним депутатом і народними депутатами від Святошина, Святошинський район зайняв перше місце по всім рейтингам серед інших районів за багатьма показниками, за рейтингами, які ведуться і, власне, в Київраді. Святошинський район зараз є взірцем і по управлінню, і подивіться, які відкрили центр надання адміністративних послуг і центр комунального сервісу. Подивіться, як виглядають вулиці. По кількості демонтованих МАФів район посідає також перше місце в Києві. Багато чим знайдіть, будь ласка, так і вбиваєте в гуглі мурали, Святошинський район, покажіть це варто показати. Я, чесно кажучи, коли готувалася, цей момент для себе передивилася, але випустила дещо. Я хочу, щоб побачили це кияни, які, можливо, не їздять там, не бачили. Це дуже круто, це класно виглядає. Ми продовжуємо, ви поки шукаєте, одразу режисери підкажете, коли буде готово. Це прямий ефір, за що люблю. Ми взагалі будемо дещо змінювати і ці проекти, і сподіваюся, найближчим часом. Будуть у нас зміни суттєві і цікаві, тому, будь ласка, спостерігайте. А це ж до речі, всі мурали є на моїй сторінці на Фейсбук. Георгій Ясинський, додавайте мене в друзі, там є вся інформація і всі наші ініціативи, які ми зробили, і спорт, і освіта, і так само і мурали. Я хочу, щоб ви пояснили, ми повертаючись до освіти. От сьогодні ми як продовження, бо в попередній частині нашого ефіру ми говорили про дитячі заклади, про дошкільне навчання, дитячі садочки. От, зокрема, на вашій сторінці мережі Фейсбук можна побачити про кілька дитячих садочків. Яблунька, Свічада і Сонечко. І я так розумію, що ці садочки не бачили ремонту величезну кількість часу. Ледь не півстоліття, да? Щоб так, 50 дійсно, років стояли ці садочки. Обидва садочки були побудовані один в 64-му, інший в 65-му році Академією наук. І з тих пір жодного капітального ремонту там не проводилось. Угу. Мені навіть страшно вам передати. Я знаю, що ви інспектували, бачили це все. Коли, да? коли я туди потрапив, перший раз в мене був такий дуже неприємний шок, що туди ходять наші діти. Ми поставили собі за мету спільно із... з нашою командою, з народним депутатом, з адміністрацією, за підтримки Віталія Кличко і наших колег, і по бюджетній комісії. Дякую колегам за підтримку. Ми дійсно домоглися фінансування капітального ремонту цих двох об'єктів. І це в нас Яблунька і Свічадо, так? До речі, садочки, так, в Свічадо вже на цьому тижні пішли діти. Яблуньку трошки пізніше почали, її там тільки завершили, просто вже роботи завершені, але там необхідно просто організувати, знаєте, такі дрібні речі організаційні, щоб діти вже теж туди мають піти, можливо, на наступному тижні. Юрій, ви як і секретар чи бюджетної комісії, ви пам'ятаєте, скільки, на одних, принаймні, садочок, скільки це коштів для того, щоб садочок, який, вибачте, побудований в 64-65 році, привезти хоча б, я розумію, що це, хороший ремонт зробили. Скільки це коштів? Це приблизно, приблизно 12,5 мільйонів гривень. Я хочу, щоб це чули глядачі, що це суттєві кошти, щоб всі розуміли, так, це суттєві кошти. А що дешевше? Можна коротенько? Що дешевше? Новий садочок чи ремонт зробити? Будівництво нового садочку може коштувати від 50 мільйонів, не дешевше і більше. В Києві є, до речі, на Святошинському... Легше ремонтувати, дешевше. Дешевше ремонтувати. У Святошині є два недобудовані об'єкти. Okay. Недобудована школа на Рахманінова, недобудований садочок на вулиці Бахмутській. Так само є, ми маємо на меті віднайти фінансування і добудувати ці об'єкти. Так само хочу сказати, що є два інші садочки в мене, зокрема, на окрузі, які потребують термосанації, утеплення, заміни вікон. Також так само цим займаємося. Є садочок на вулиці Доброхотова, є садочок на вулиці Василя Стуса, 599-й і, відповідно, 674-й садочки. І в цьому році я поставив собі за мету. Ми маємо провести комплексну термосанацію двох шкіл, так само 200-ї школи, 185-ї школи, замінити вікна, там дуже великі втрати теплової енергії. Ці школи є рекордсменами по споживанню тепла і одночасно зробити там капітальний ремонт.
Я не мушу це запитати. Георгію, ви ж на початку дійсно досить лучно зазначили, за що я вам дякую. Що це ті речі, які мають все одно бути зроблені. І не треба їм потім, вибачте за слово, кичитися, це зараз я не до вас. А до, ви правильно зазвучили самі, що це ті справи, які мали були зроблені. І на них мала звернути увагу або адміністрація і так далі. А виходить так, що за підтримки місцевого депутата, на них би ще, може, не звертало на ту яблуньку ще років 10 уваги. Можливо, ну, відверто. Давайте, ну, говорити так, як є на сьогодні. Так само, ну, з іншими питаннями. Ну, невже не бачать і ніхто не знає, що там розрушений той стадіон вже, чи ще щось, якийсь об'єкт. Ну, всі ж це бачать, ну, це ж правда. А виходить так, що треба... Я до чого веду, що десь знівельована на сьогоднішній день, продовжується нівелюватися роль місцевого депутата, але насправді виходить так, що на ньому досить високі зобов'язання і можливості на сьогоднішній день. Лена, хочу сказати, ви дуже слушно сказали. По-перше, люди не зовсім розуміють функцію депутата. І люди дуже часто, на превеликий жаль, плутають функції народного депутата і депутата Київської ради, і в майбутньому ще у нас будуть райради, будуть ще депутати районної ради. Це різні повноваження. Народні депутати займаються законотворчою діяльністю, мають піклуватися взагалі про стратегічні напрямки. Депутати Київради мають... Перший депутат від Солідарності, який за 2 тижні крайніх, від 27 січня, ну, трошки менше, не знаю, сказав, що в районі ради такі будуть. Всі ваші колеги, я кажу, як є, бо це всі бачать, уникають цієї теми. Майже всі уникають. Від солідарності маю на увазі. Всі інші навпаки готові. Ви ж самі розумієте, що зараз ситуація. Думка моя особиста, район, децентралізація повинна бути. Ми дійсно маємо створити ефективні механізми самоорганізації населення. Райради є одним з інструментів такої самоорганізації населення. Проте ми маємо, коли ми це робимо, ми маємо забезпечити ці районні ради повноваженнями. Раз. По-друге, ми маємо забезпечити розподіл фінансових ресурсів, щоб ці райради не стояли з протягнутою рукою постійно до Київради, дайте грошей на це, а мали забезпечені фінансові потоки. Наприклад, у всьому світі, як це працює? Доходи від паркування йдуть в бюджет, отримані на цій території, йдуть в бюджет райради. Доходи від надання дозволів на якусь торгівлю йдуть до доходів райради. Доходи ПДФО. ПДФО так само у нас сплачується за місцем реєстрації сьогодні юридичної особи, а це не є правильним. ПДФО має сплачуватись за місцем проживання. Ще й розподіл має бути відповідний. Якийсь відсоток має йти до місцевої ради, потім до міської ради, а потім якась частина може вилучатися до державного бюджету. На сьогодні, ви знаєте, велика частина ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, які є другим за розміром джерелом надходжень до нашого бюджету, вилучається просто з нашого бюджету, і нам дають лише 40%, компенсуючи якісь трансферти і субвенції на об'єкти освіти, об'єкти охорони здоров'я загальноміські. Так, то що я хочу сказати? Райради повинні бути, їх треба ретельніше підготувати. Це має бути не політизоване рішення, воно має бути ґрунтовно підготовлене. Наприклад, чому не провести ці вибори було разом з виборами до Київради, або чому б їх не провести разом із наступними виборами до Верховної Ради? Навіщо витрачати наші ж ресурси громади, робити щось поспіх? Але якби ці вибори були, вони б так само відбулися. Ми в них приймали участь, проте ви знаєте... Ну, солідарність готувалася, скажіть? Так, звичайно, готувалася. Кандидатів підбирали. Я дякую вам, що ми цю думку ви озвучили. Шановні глядачі, ви ж бачите, що відразу ви інформовані в мене були, і ми з вами теж розуміли, що відбувається. Викрий якраз попити воду, да. Ми готуємо мурали, так? Будь ласка, не забуваємо про це. Наостанок, що ми, власне, показали. Вчора на засіданні постійної комісії Київської міської ради з питань самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків депутати підтримали зауваженнями проект рішення про внесення змін у додаток до рішення Київської міської ради від 13 липня 2015 року про управління районом міста Києва. Тобто депутати всіх фракцій на сьогодні розуміють, що рішення прийнято було влітку, але, ну, на превеликий жаль, не було врегульовано питання компетенцій і зобов'язань, і, власне, повноважень і функціональної діяльності депутатів районних рад. Депутати профільної комісії запропонували доповнити проект документи величезної кількості пунктів. Я зараз не буду вам їх озвучувати, але дійсно, принаймні, руки дійшли до того, що чітко почали розмежовувати компетенцію і повноваження депутатів районних рад і депутатів Київської міської ради. Ми детально ще про це поговоримо, але вже, власне, не сьогодні. Вам дякую, що ми з вами це проговорили. У нас є додзвонювач зараз, да? Довелося вам почекати, вибачайте. Говоріть, будь ласка. Ви в ефірі.
Доброго дня. У мене питання до пана Ясінського. Прошу. Я директор приватного позашкільного навчального закладу «Український сувенір» в Дарницькому районі. 23 роки там працюю. Ми завжди були добропорядними платниками і до бюджету за рахунок оренди, і платники податків. Сьогодні, на сьогодні, нам не дають можливості отримати... І куди ми зникли? Чого не дають? Якої можливості? Ай, не можна так, щось сталося. Якої можливості не дають? А тільки компетентно. Ні, вона має озвучити. Я так не розумію. Все. Якщо це зараз ця додзвонювачка, дайте в ефір. Я не знаю, про що мова. Ну, якщо контакт, як ви так думаєте? Само да, зв'яжемось. Ми не будемо зараз вигадувати. Ви кудись зникли? На найцікавішому обірвалося. Да. Далі чекаємо. Давайте так. Ну, нічого страшного. Так, з округом я зрозуміла. І судячи з того, як ви називаєте адреси всі, що, і назви, що? Я розумію, що ви в окрузі часто. Щодо округу, дійсно, угу. Ми коли йшли до людей, я провів в кожному дворі зустріч. Я знаю проблеми кожного будинку. Угу. Ми розробили програму. Це дійсно не просто такий якийсь абстрактний план. Зробили конкретну програму. Перший рік фокус на енергозбереження. В минулому році ми замінили зусиллями майже всі вікна на нові металопластикові енергозберігаючі. Там коефіцієнти провідності 0,6, певні стандарти. Всі будинки вже не втрачають тепло. Ви знаєте, 80% тепла через двері наші. Вивітрюється тепло через вікна. По 40 років вікнам десь не було взагалі скла, десь щілини можна було руку просунути. Це ми завершили. Другим етапом, я вважаю, має бути ремонт будинкових мереж. Будинкові мережі – це катастрофа. Це нема жодного будинку, де є цілі або непошкоджені, або відремонтовані. Всюди, де? Всюди. Це по всьому Києву. Це має бути друга стратегія. Паралельно пріоритетом, звичайно, є довести до ладу всі заклади освіти. Туди ходять наші діти. Це найкраща інвестиція. Так само я вважаю, що дуже гарною інвестицією є інвестиція в спорт, такий вуличний. Маленькі відносно інвестиції в ці речі створюють багато потім мультиплікатор, такий ефект. Діти здорові, краще, ніж вони будуть пити алкоголь, курити цигарки. Ми встановили 13 дитячих майданчиків, 5 спортивних лише на одному окрузі. По Святошину ще в рази більше, по всьому Святошину. Вважаю, що вуличні спортивні майданчики – це так само є дуже гарною інвестицією. Такий спорт, який має бути доступний кожному. Ось такі основні напрямки, вони, в принципі, мають дублюватися по всьому Києву, я вважаю. Юрію, ви один на цьому окрузі, немає більше представників? Я маю на увазі, є ж округи, де по два депутати з різних фракцій. Ні, так, на округу Академмістечко я один депутат. У нас є додзвонювач, це не та додзвонювачка директора навчального закладу, ні. Ну, якщо ви хочете, можете ще раз, але дуже коротко доповніть своє питання, бо ми не зрозуміли, про що ви хотіли договорити. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. У мене запитання до Георгія Ясинського. Скажіть, будь ласка, 30 років стоїть дом, по сходинковій клітині віконця прийшли повністю в негодність. Що для цього треба, щоб їх замінити? Яка адреса? Рирович Абарського, 7А. Це ваша? Це не мій конкретний округ, проте це неважливо. Дякуємо. А розкажіть алгоритм, дійсно, що можна зробити, як от діяти? Треба писати запит звернення до депутата, до районної адміністрації, щоб районна адміністрація включала це в перелік об'єктів, що потребують ремонту. Насправді, якщо залишили координати? Так, розумієте, це іноді це не питання того, що саме це, що просто ніхто нічого не робить. Ресурси Києва обмежені. Я просто наведу приклад. Формуємо програму економічного та соціального розвитку на Київ на 16-й рік. Запитів від всіх головних розпорядників приблизно, я не буду називати цифри, просто співвідношення назову, на 50 одиниць, а є всього лише 2 одиниці. В 25 разів більше потрібно коштів, щоб задовольнити всіх, все зробити, відремонтувати, побудувати, добудувати, перекласти дороги, побудувати нові розв'язки, метро розвивати, таке інше. Тому наша головна функція – виділяти пріоритети і робити це не хаотично, а робити це якимось програмним методом, кроками. Там, програма по енергозбереженню, програма по реконструкції
будинкових мереж, програми утеплення закладів, закладів освіти, щоб це не було хаотичним якимось процесом, таким вибірковим. Тому конкретно про цю адресу просто треба дізнатися, подивитися, наскільки там ця ситуація критична. І так, у нас це вже так мало часу, сьогодні ви так багато інформації від вас, за що дякую. Скажіть мені завтра, я так розумію, перше засідання завтра Київської міської ради в 2016 році. Порядок денний у вас з собою. Я так розумію, що він не просто суттєвий, що до півночі завтра? Ну, як завжди, думаю. Я думаю, що завтра довго буде. Думаю, що ми не встигнемо до кінця сесійного дня розглянути всі питання, тому буде перенесено засідання, продовжено на наступний тиждень. Ви мені скажіть, якщо ми говоримо про комісію, там різні питання, ми зараз, шановні, чи не будемо, ви сьогодні вже частково першій частині ефіру говорили, але якщо ми говоримо про бюджетну комісію, до речі, вчора було засідання, да? Так. Вчора засідали. А, так, у першій завершили, бо розпочала роботу земельна комісія. Ви зараз вчора якось дві найбільш потужних комісії працювали майже одночасно. Які рішення саме щодо бюджетної комісії завтра будуть голосуватися? Це програмні міські цільові є в цьому порядку денному? Так, ну, по-перше, бюджетна комісія назбиралася більше, ніж 80 разів в минулій каденції. В нас найбільш часто проходять засідання, що вівторка, о 10-й годині, вони в відкритому режимі. Кому дуже цікаво, можуть завжди прийти, візьміть паспорт з собою, приходьте подивитись, чи, як засідає бюджетна комісія. Так, ми розглянули ще на попередньому засіданні, на цьому. Цільові програми, вони завтра будуть розглядатися на сесії Київської міської ради. Серед них і програма «Соціальне партнерство», і «Діти, сім'я, столиця», і програма розвитку туризму міста Києва. Це такі стратегічні програми. Ви знаєте, фінансування відбувається за програмно-цільовим методом. Київ перейшов на такий програмно-цільовий метод. Це програми, які розраховані на 3-5 років, передбачають і капітальні вкладення, і поточні видатки. Відповідно, кожну програму розглядають і профільні комісії, і бюджетна комісія. Зараз, ви як фінансист, поясніть, я хочу зрозуміти. От якщо не буде цієї якоїсь програми, ну, я зараз, давайте, окей, туризму взяли. Що, не будуть кошти виділятися зі столичного бюджету тоді на якісь напрямки щодо туризму, якщо не буде програми? Поясніть просто. Будуть, проте лише програма може зробити з набору якихось дій комплекс і зробити синергію від цих видатків. Наприклад, виділити якісь пріоритетні напрямки. Для прикладу, туризм. Можна, для прикладу, кожне місто в Європі виділяє якийсь бюджет на просування свого міста в інтернеті, в інших країнах, залучати туристів. Яким чином? Робити в тому числі рекламу в онлайні, в офлайні, купляти статті. Подивіться, куди б ви не летіли, ви побачите рекламу навіть Турції. Вибачте, ви летіте в літаках, в аеропортах, на вулицях. Просто бігборди – це бюджети. Участь у конференціях і виставках. Місто має просувати свою привабливість. Так само і інвестиційна привабливість. Тобто програма має бути, тобто, да? Має бути програма. Хто цим займається, який бюджет на це, які напрямки. Це все має бути обраховано, пораховано і задані конкретні коефіцієнти і завдання, досягнення яких потім означатиме, що програма виконана або не виконана. Просто так витрачати кошти і потім нема прив'язки, як оцінити ефективність витрачених бюджетних коштів, це не є правильно. Програма – це єдиний шлях, коли прописані конкретні методи, це програма, це такий талмуд, там, де кожна стаття розписана, хто цим займається, які видатки на цю статтю, яке технічне забезпечення, матеріальне забезпечення, юридичне забезпечення, яка кількість людей цим займається. Це правильний підхід. У нас є додзвонювач, так? Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день, Катерина, Дніпровський район. Пан Григорій, у мене к вам вопрос, як члену бюджетної комісії. Що робити тим округам 17 штук, які залишились без депутата, 20. Без фінансування? Дуже гарне питання. 500 тисяч. Некому обратитися за матеріальною допомогою. Ну, у мене теж округ дуже бідний. Нікуди йти зараз з завідувачем садикових школ. На некоторых округах по два депутата, у них будет по миллиону, а у нас ничего не будет.
Выходит так, что вы должны распределить как-то депутатов по этим округам. И второй вопрос. Возникли проблемы у бюджетных организаций. Были очень поздно подписаны кошторисы, и некоторые бюджетные организации до сих пор не были включены в роспуск, и распоряжений НЭМ нету. Как бы не могут начислить зарплату и не могут поставить коммуналку на финансовые и юридические зобовязания. Непонятно, в чем причина, это оплошность бюджетной комиссии, и что делать тем организациям. Я друге щось я таку. Я трошки з другим питанням. Я не зовсім зрозумів технічно. Можливо, треба, щоб так само я собі помітив, щоб ми зв'язалися після ефіру. Ви розкажете детально про проблему. Я не зовсім зрозумів, в чому там проблема. Виключно це не компетенція бюджетної комісії. Проте я допоможу вам це питання вирішити. Але от перше питання було дуже влучне. Що робити? Андрій Странніков пообіцяв в ефірі, особливо що солідарність вирішить це питання на одній зі своїх фракцій. Ну, коли будуть зібратися фракція, він пообіцяв, що це питання буде вирішено, бо пані Катерина йому особисто телефонувала в прямий ефір і це питання ставила. Тому я вас запитую, чи було щось вирішено? Він говорив, можливо, ми якось підемо тим шляхом, що депутат, який поруч округ, так, він тоді теж візьме на себе цю частину, так, і матеріальну допомогу зможуть всі мешканці прийти до нього. Щось вирішено в цьому? Так, я рекомендую, дійсно, скажу, законодавство дуже недосконале в цьому випадку. Дійсно, є округи, де є два депутати, вони там не потрібні, потрібен лише один ефективний депутат. Це нонсенс. А інші округи, я казав в передвиборчій кампанії, що так і буде. Десь моя оцінка була 15%, це таке статистичне відхилення від середнього мало бути. Так і вийшло, 17% округів залишилися без депутатів. Рекомендую знаходити депутата або від «Солідарності», або когось, кого ви знаєте на сусідньому окрузі, йти до приймальні, йти на прийом. І так, це нормальна ситуація, коли депутат бере на себе відповідальність не лише за округ, а й за сусідні округи, і за район в цілому. Насправді, раніше я був депутатом за списком і піклувався всім Святошинським районом, частиною навіть Мінського масиву, оскільки там це є частина виборчого округу мого народного депутата. Так, а тепер фокус уваги на маленький мікрорайон, проте це не виключає відповідальності депутата і за загальноміські програми, такі як, наприклад, я веду, знаєте, програму реформи паркування, зараз про це тепер поговоримо. Зараз, так, якраз 10 хвилин для цього залишили. Кожен депутат має піклуватися і конкретними будинками, конкретними подвір'ями, і так само загальноміськими проєктами, і програмами, і реформами. То я рекомендую просто звертатися до депутата сусіднього округу, він має вам допомогти. Ну, сходіть до Горбунова, він же ж вам теж в ефірі казав, що приходьте до нього. Я просто всі адреси приймальні не пам'ятаю. Так, голова Дніпровського району, ще й депутат тепер став. Ну, сходіть до нього. Ну, правда, якщо будуть кричущі випадки, там не прийняли чи ще щось, ну, скажете нам, будемо якось брати це під контроль, ну, хоча б принаймні. Але просто сходіть, ви можете щодня телефонувати, я ж не проти, але сходіть. Потім скажете, які результати. Дніпровський район, зокрема, можете дійсно до Горбунова підіть у гості, сходіть. В нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Алло, ну ніхто ж не, я говорю, але... Ви зараз вже в прямому ефірі, тому будь ласка. В прямому ефірі вже. Так, говоріть. Доброго дня, Григорій Ігорович. Так. Так хто? Там ехо. Редактор, поговоріть, будь ласка, з глядачем, ми зараз це нонсенс. Ну, правда, ну що це робиться сьогодні, а? Говоріть. В мій під'їзд. Говоріть. Поставте, озвучте, будь ласка, від початку до кінця своє питання. Ну, говорю ж я, і хочу вам подякувати від мешканців нашого будинку. Яка адреса? Скажіть, яка адреса, будь ласка. Хочу подякувати, і 200-та школа теж вам дякує за вашу уважність. Але питання яке в мене? У нас в підвалі дуже погана ситуація, і половину підвала там зроблено, а ще половину ні. То, будь ласка, бо казали, що це навіть бомбосховище, а в те бомбосховище не можна навіть і зайти. Ви розумієте? Яка адреса? Семашко, 21. Ми знаємо про цю проблему. Я тобі, пам'ятаєте, заходили зі мною? Звичайно. Все зрозуміло, тепер все зрозуміло. Ця проблема на контролі, і так, як і обіцяли, в 16-му році навесні цю проблему вирішимо.
Все почули, подяки почули, адреси також почули. Дякую вам. Ще просто ми не встигнемо, але мусимо це обговорити. Якщо буде один дзвінок, таки приймемо. Наприкінці, десь хвилин за 3-4, скажіть мені, будь ласка, щоб ми показали те, що підготували асистенти. А, так, Георгію, я пам'ятаю 22 січня. Ви до нас після того приходили буквально за кілька днів минулого року, презентували. Кажемо зі про слайдами, простору, да, концепцію. Пам'ятаю, як ви в Київраді годину так ретельно розповідали, красиво все показували, ну дійсно красиво, красиво, як це буде інфраструктурно виглядати. Тоді торкнулися проблем, які можуть виникнути, і ви їх теж озвучували, і питання на законодавчому рівні, що було вирішено зі штрафами і так далі. Досить потужно тоді говорили і величезну кількість часу присвячували, що спрямовано якраз концепція. Ці паркування простору, головний момент було це уникнути людського фактору. Більше року минуло. Я пам'ятаю, 9 квітня робоча група Верховної Ради почала засідати, і ви тоді теж були присутні, з приводу, щоб все-таки розробити і законодавчі акти, все. Так. Ну, Георгію, чесно, змін же ж немає щодо паркування, рік минув. Давайте розкажу ретельно про цю, що зараз? Про цю програму, про цю реформу. Дійсно, ми започаткували реформу паркувального простору. Дійсно, ми затвердили концепцію паркувального простору, яка передбачає виключення людського фактору, перехід на автоматизовані системи оплати, які дозволять нам створити європейського типу комфортний паркувальний простір, коли всі будуть платити не готівкою, а через мобільні телефони, через платіжні термінали, коли кошти від паркування будуть потрапляти нарешті до бюджету, а не десь розчинятися в кишенях паркувальників, коли люди будуть знати, куди йдуть кошти від паркування, яке вони сплачують, коли будуть введені нормальні санкції, коли буде наведено лад і порядок, коли люди перестануть паркувати свої автомобілі на зелених зонах, на газонах, поперек, блокуючи цілі смуги, за якими має рухатись насправді громадський транспорт. Це величезний крок вперед. Я вже казав про той потенціал доходів бюджету, який насправді і так люди ці кошти сплачують, проте вони просто не потрапляють поки що до бюджету. Про потенціал інвестиційний, залучення інвестицій в цю сферу, а це і нові робочі місця, і нові податки. Наступним кроком після затвердження концепції був розробити проект закону, який має Верховна Рада прийняти. Без цього законопроекту все, що ми тут нафантазували, воно не працює. Немає санкцій, немає повноважень, немає механізмів, немає технічних засобів, які законом затверджені. Розробили перший законопроект, і той законопроект навіть зняли з розгляду і відправили на допрацювання. І на сьогодні існує повністю відпрацьований, зареєстрований в Верховній Раді законопроект, який погоджений усіма фракціями, він відпрацьований на чисельних робочих групах. В робочій групі були і спеціалісти від КМДА, від департаменту транспорту, профільні юристи, всі представники від всіх ключових фракцій з коаліції. Все це погоджено, і зараз законопроект має пройти комітети профільні, це комітет з правопорядку та охорони, забезпечення правоохоронної діяльності, і потім бути винесений в перше читання в сесію Верховної Ради. Цим зараз займаємося, проте ви всі бачите, чим зараз займається Верховна Рада, яка там криза. Ситуація важка. Насправді той законопроект, коли перший виносився з Верховної Ради, він був 3 рази в порядку денному, і 3 рази до нього просто черга не доходила. Розглядали зміни до Конституції, якісь зняття повноважень з якихось посадових осіб. Весь час Верховна Рада займається політичними питаннями. Вона по факту ті законопроекти, які ми направляємо, які життєво необхідні для міста, поки що, на превеликий жаль, не розглядає. Але хочу сказати, ми сподіваємося, що зараз ми пройдемо комітет, винесемо законопроект. Зараз вже департамент транспорту Київської міської адміністрації розробив технічне завдання, наскільки мені відомо. Проведено відкритий конкурс на керівника. Київтранспортсервіс вже отримав минулого тижня нового керівника. Я з ним, до речі, ще навіть не знайомий, не бачився. Проте є сподівання, що нова команда прийде і буде реформувати цю сферу. Подивимося, менше 2 хвилин. Ви частим є гостем ще нашого одного проєкту «Центрі уваги», там детально якраз можна буде про паркування, власне, і з вами поговорити. Давайте красиво покажемо. Менше 2 хвилин. Покажіть, що ви підготували, а Георгій прокоментує. Це в нас Святошин, так? Ну, чи так, це мурал, це ініціативою. Ай, красиво. Іліса Гайдака, голови Святошинської адміністрації, нашого колеги також від нашої фракції «Солідарність». Та не поспішайте, дуже красиво. Це, до речі, Вернадського 87, це мій округ. Це ваш округ, так? 16-поверхівка. Яскраво. Це малював дуже відомий
митець, його звуть Окуда, в нього більше ніж 20 тисяч підписчиків на Фейсбуку, можна подивитися, зайти Окуда Арт. Його роботи неможливо не впізнати, вони мають дуже... ідентичність одна до одного, схожість є, так? Дуже ідентичні, так. А це вже роботи українських художників. Угу. Що ще, покажіть. О, дівчинка. Це на Печерську, так, яка? Це також Святошина. Святошина, так? Вже вийшов. Це моя улюблена. Вийшов в інтернеті навіть як путеводітель. Путівник по муралам, найкращі мурали міста Києва. Це так само Святошино, проспект Перемоги, прямо навпроти Святошинської адміністрації. До речі, дуже прикро, коли цей попередній мурал малювали, за ніч вкрали, просто демонтували, зрізали. Я Сагайдак писав про це, де. Зрізали люльку, на якій працював художник, а художника вже через два дні він мав летіти, він з Іспанії, він мав летіти малювати інший мурал. Вийшло так, що треба було купити все терміново, нові краски, все вкрали просто. Це наші люди. Коштує копійки, а насправді... Да. Добре, що так завершуємо. Я вам дуже сьогодні вдячна. Дякую вам за запрошення. Завтра з 10-ї починаєте? Звичайно, як завжди. Як завжди. І з гімну. Це правильно. А трансляція о 10-й годині ранку буде на телеканалі «Київ». Тому, будь ласка, завтра... Всі, хто хоче побачити засідання Київської міської ради, а іноді буває цікаво подивитися. От кажу вам чесно, нам доводиться його дивитися від початку там до кінця. Бувають такі моменти, які не варто пропускати. Потім вже відеозапис трансляції всієї можна буде побачити на Ютубі. Ми його викладаємо. Георгію дуже вдячна сьогодні. Георгій Ясинський, депутат Київської міської ради, Святошинський район, 97 округ, секретар постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, представник депутатської фракції «Солідарність» був гостем сьогодні. Не знаю, о котрій завтра побачимося, але разом з тим гостей запрошуємо. Як тільки депутати підуть обідати, ми переймемо естафету. Власне, повноцінний вже ефір теж буде у п'ятницю з першої години дня. Тому будьте з нами, не перемикайтесь, нехай щастить. Побачимось. До побачення.